19 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман» підсумки. 27 листопада, 1369-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маматов. У цьому випуску дізнавайтеся про таке. Покарати винних. Юристи закликають родичів ветерана кримсько-татарського національного руху Веджія Кашка знайти людей, які спричинили її смерть. Знайти зниклих у Криму. Активісти влаштували акції під посольством Росії у Києві. Другий рік в СІЗО. В Росії продовжили арешт українському журналісту Роману Сущенку. Кубок Гаспринського. У Києві вперше провели чемпіонат з футболу імені кримсько-татарського просвітителя. У Криму зник кримський татарин. Востаннє дружина Енвера Суф'яна бачила його 21 листопада. Каже, чоловік пішов на роботу у Сімферополі та не повернувся. Родина просить усіх, хто має будь-яку інформацію, зв'язатися за номером телефону, який ви бачите на своїх телеекранах. Кримські правозахисники вимагають покарати винних у смерті ветерана національного руху кримських татар Веджія Кашка. У Кримській солідарності відбувся молебень дуа за Веджія Апте. Вона померла після спроби ФСБ затримати її в Сімферополі 23 листопада. Їй стало зле, і вона померла у кареті швидкої допомоги. Веджія Кашка було 83 роки. Вона одна з перших повернулася на історичну батьківщину. Це дружини кримськотатарських політв'язнів та учасники Кримської солідарності з різних регіонів Криму. Вони зібралися разом і читають дуа. Альхамдулиллахі раббіл аламін. Аль-Фатиха. Альхамдулиллахі раббіл аламін. Ар-Рахманір Рахім. Малики йовміддін. 83-річна Веджія Кашка – одна з найяскравіших діячів національного руху кримських татар. Пережила 3 депортації, але не витримала путінських репресій. Вона померла після облави російських силовиків. Її забрали швидка, але врятувати не змогла. Веджія Кашка була соратницею Мустафи Джемілєва. До національного руху долучилася ще у 50-х роках. Одна з перших повернулася на історичну батьківщину і відтоді була постійною учасницею національного руху кримських татар. Веджия Кашка – бабушка, которая всей своей жизнью яркий пример нашего народа. Мирной борьбы, мирного сопротивления именно в истории нашего народа. Эта бабушка, несмотря на свой возраст, несмотря на свое здоровье, она не останавливалась и продолжала до последних дней свою борьбу за права и интересы своего народа. Того, что на зустрічі в основе нашего сопротивления, в основе нашего движения просто промолчать, повозмущаться, сказать, что когда кто-то где-то пытается умолчать свою какую-то... На маленькую хрупкую бабушку, я так понимаю, там было насилие в отношении ее тоже. То есть это явно должностные преступления. Поэтому я считаю, что мы не должны сейчас просто промолчать, повозмущаться, потому что в этой стране именно силовики, им совершенно безразлично ваши вздохи, ваше возмущение. Но вот бумага, жалобы, судебное разбирательство, вот эти тяжбы, это хуже всего для них. Особливу увагу члени Кримської солідарності приділили так званій справі щодо вимагання коштів. Юристи впевнені, це звичайна провокація, в якій звинуватили Бекира Декерменчи, Кезима Аметова, Асана Чапуха, Руслана Трубача. Мы все знаем, что мы под определенным наблюдением. Я хочу сказать, чтобы вы были внимательны во всех своих правоотношениях с кем бы то ни было. И прежде чем у кого-то что-то просить, с кем-то встречаться, с кем-то заключать какие-то договора, подписывать бумаги, вы сначала проконсультируйтесь с юристами, с теми, кого вы доверяете. 4 учасників національного руху кримських татар заарештували на 2 місяці. Ніхто з них своєї провини у вимаганні грошей не визнав. Ільвіна Сідбулаєва, Олег Трохімович, «Заман», АТР. У Криму окупаційний суд продовжив арешт одному з фігурантів так званої справи Таблігі Джемат Арсену Кубедінову. Про це розповів його адвокат Джеміль Темішев. Підсудний пробуде у СІЗО до 27 лютого наступного року. Арсена Кубедінова і ще 3 затримали 2 жовтня за підозрою в створенні осередку Таблігі Джемат і активну участь в її діяльності. Одного з них, Сейрана Мустафаєва, відпустили під домашній арешт. Я настаивал на том, чтобы избрали меру в виде домашнего ареста. Как и ожидалось, суд удовлетворил ходатайство следователя и продлил срок содержания под стражей в отношении Кубединова. Данное постановление будет обжаловано. К сожалению, по такого рода делам
суд практически всегда становится на сторону ФСБ. Я это объясняю тем, что он не дает показаний, показаний в отношении других. И содержание под стражей можно расценивать как способ оказания давления. Я считаю, суд не должен, рассматривая вопрос о продлении срока содержания под стражей, принимать во внимание то, что дает показания мой подзащитный оппонент. Кримських татар викликають у поліцію через участь в одиночних пікетах, що відбулися у різних містах Криму 14 жовтня. Про це повідомив адвокат Еміль Курбетдінов. Щодо них порушені справи за нібито адміністративні правопорушення, участь у несанкціонованому мітингу. Несмотря на то, что это были одиночные пикеты, таким образом пытаются, я не знаю, привлечь людей, которые вообще, не нарушая закон, вышли и выразили свое мнение. О дне судебного заседания будет дополнительно сообщено в этом районе. 14 жовтня у більшості міст Криму понад сотню кримських татар вийшли на одиночні пікети. Вони вимагали зупинити репресії проти мусульман півострова. Тоді силовики затримали понад 4 десятки активістів. Згодом усіх відпустили. Як поводитись під час обшуків і затримань? Для кримчан юристи Кримської солідарності підготували методичні рекомендації. Це невеличка пам'ятка, яку кримчанам радять постійно носити у кишені. А ще для них організували цілодобову гарячу лінію. Зателефонувавши на неї, можна отримати безкоштовну юридичну консультацію. На цій гарячій лінії також працюватимуть юристи Кримської солідарності. Зібрання організації в окупованому Криму розпочалося з молитви за благополуччя політв'язнів півострова. стоит «Альхамдулиллахи Раббил Аламин, Ар-Рахмани Рахими Малики Яумиддин». Эта памятка, она будет в ламинированном виде. Ее можно будет носить в паспорте. То есть каждый из нас вот так в карман ее положит и при ситуации может достать, посмотреть и вести себя соответственно. Я хочу сказать, чтобы вы были внимательны во всех своих правоотношениях с кем бы то ни было. И прежде чем у кого-то что-то просить, с кем-то встречаться, с кем-то заключать какие-то договора, подписывать бумаги, вы сначала проконсультируйтесь с юристами. Де він і всі ті, кого викрали і хто зник безвісти в окупованому Криму? З таким питанням прийшли до посольства Росії у Києві усі небайдужі. Цю акцію вже понад рік організовує Кримсос. Щоразу представники організації повідомляють про останні події на окупованому півострові. За понад 3 роки анексії у Криму викрали більше 40 людей, 6 знайшли мертвими. Про долю 18 кримчан нічого не відомо. Імпровізований дзвінок на воротах посольства Росії і запитання, що турбують. Де кримські татари і українці, що зникли в окупованому Криму? Нас не чує Російська Федерація, незважаючи на те, що ми кожного разу до неї звертаємось. Протягом фактично більше ніж року, як ми проводимо цю акцію, ми зверталися до офіційних органів Російської Федерації і запитуємо, де люди, які були викрадені. За час анексії на територію окупованого Криму 44 людини були викрадені. З них 16 зникли безвісти, а 6 були знайдені мертвими. Євгенія Андріюк на перформанс прийшла з табличкою «Де Валерій Ващук і Федір Костенко?». Федора Костенка не можуть знайти вже 2 роки. Это отец предзаключенного Александра Костенко, который осужден якобы за участие в Евромайдане. Федор Костенко в 2015 году был похищен на административной границе. Он ехал отсюда с материковой Украины, с Киева, где давал пресс-конференцию. У него в Крыму в доме были обыски, он экстренно возвращался, и его похитили на административной границе. До сих пор ничего не известно о нем. Ельміра і Юрій виїхали з Криму кілька днів тому. Тоді в їх будинку саме провели обшук. Кажуть, повернутися додому навряд чи зможуть. Особисто знали кількох зниклих в Криму людей. Я хочу кричать о тех людях, которые пропали. Я хочу хоть как-то предотвратить это исчезновение людей. А от Юрій особисто знайомий з батьком зниклого у Бахчисараї Ервіна Ібрагімова. В Крыму вообще ничего не делается. Этот факт просто пытаются забыть. Поэтому надо напоминать об этом, чтобы об этом как-то
кто-то хотя бы что-то делал для того, чтобы они вернулись, эти люди. Потому что, зная лично Умирагая и видя его состояние, я понимаю его, потому что кто-то знает, где его сын, а он просто не знает, где он, и вообще живой он или... Це вже 17-та акція під посольством Росії за останні 1,5 року. Хоча за весь час до людей ніхто так і не вийшов. Організатори кажуть, і надалі будуть нагадувати про тих, хто до сих пір не повернувся додому. Вікторія Блязова, Ислям Пінка, Заман, АТР. У декількох європейських аеропортах і литовищі Канади люди чекали на бранців Кремля, проте намарно. Міжнародна акція «Марне очікування» відбулася напередодні у день народження кримчанина Олександра Кольченка, якого російський суд ув'язнив на 10 років, звинувативши його у тероризмі. Київ, аеропорт Жуляни, зал прибуття. Ці люди зустрічають тих, хто сьогодні прилетіти не в змозі. На табличках імена політв'язнів, яких утримує країна-агресор у своїх тюрмах за надуманими справами. Петро Вигівський чекає на свого сина Валентина, якого так звана самооборона ще у 2014-му затримала в окупованому Криму. Згодом чоловік опинився у Росії, де його звинуватили у шпигунстві і засудили на 11 років. Жду сина свого з Росії. Ми зараз ходимо, родичі, ходимо на всі акції, самі їх організовуємо, тому що влада, мабуть, щось робить, я так думаю, що робить, надіюсь на це. Ми таким засобом намагаємося допомагати їм. Серед учасників київської акції Мар'яна Беца, речниця українського МЗС. Ми на всіх політико-дипломатичних рівнях робимо все можливе для того, щоб звільнити наших громадян, які на сфабрикованих обвинуваченнях утримуються в Російській Федерації в окупованому Криму. Українські акції «Марне очікування» відбулися ще у Львові та Одесі. Мені хотілося б думати, що можна собі представити таку ситуацію, коли ми зможемо так зустріти кого-то із них. Найбільше табличок з кримськотатарськими прізвищами було у чеському аеропорту. Серед учасників акції російський художник Антон Літвін. Він прийшов, бо не підтримує політику Кремля. Я, конечно, підтримую любую боротьбу і любое сопротивление з політикою Кремля. Как во внешней политике, так и во внутренней. Уж кому, как не россиянину, быть там и пытаться взять на себя, собственно, если не вину, то, по крайней мере, огонь и показать Европе, что не все русские безумны и поддерживают Путина. Організатори цієї акції – рух «Капутін». За їхньою ініціативою на Праському литовищі пролунало оголошення, що на Кольченка чекає авто, аби відвезти його до готелю. Міжнародна акція «Марне очікування» відбулася також у Варшаві, Бухаресті і Гельсінкі. Кримсько-татарські громадські діячі підтримали цю ініціативу і в канадському Торонто. Перебуваючи у гастролях в США, до акції долучився і Святослав Вакарчук. Лідер гурту «Океан Ельзи» у Сан-Франциско марно чекав на Сашу Кольченка. Реана Алієва, Заман, АТР. Справа українського журналіста Романа Сущенка. Російський суд продовжив тримання під вартою ще на 2 місяці, до 30 січня наступного року. Адвокат говорить про тиск на обвинуваченого. Вже другий новий рік поспіль Роман Сущенко зустрічатиме за ґратами. Російські судді подовжили українському журналісту термін тримання під вартою до 30 січня 2018 року. Саме засідання було закрите. Українських кореспондентів та родичів пустили лише за оголошення вироку. Донька Сущенка припускає, що її батька можуть позбавити адвокатського захисту, на нього самого чиниться психологічний тиск, аби він признав провину. На нього здійснюється тиск, так, щоб його усунути як захисника Романа Сущенка. Тобто так, це можна назвати тиском в даній ситуації. Тим більше тиск на батька здійснюють психологічно, в тому, щоб він зізнався, пішов співпрацював зі слідством і зізнався в тому, що він не здійснював і не робив. У суді над Сущенком Росія хоче повторити білоруський сценарій, як у справі з журналістом Шаройком. Про це говорить його адвокат Марк Фейгін. Він зазначає, що справа ідентична. Здесь прямая параллель, понимаете, здесь слишком красноречивая связь.
Здесь, так сказать, два журналиста, обоих обвиняют в работе на спецслужбы. Оба иностранные корреспонденты, в том смысле, что они работают за пределами Украины, так сказать, будучи постоянными корреспондентами. Один в Минске, один в Париже. Здесь, напрашивается параллель. А потом, кто скажет, что белорусские спецслужбы не находятся под прямым контролем российских? И что они не взаимодействуют? Міністерство закордонних справ України висловили ноти протесту як по Сущенку, так і по Шаройку. Міністерство закордонних справ України вчергово висловлює рішучий протест у зв'язку з рішенням Московського суду. Сьогодні так званого Московського суду продовжено на 2 місяці до 30 січня 2018 року термін тримання під вартою українського журналіста Романа Сущенка. Нагадаю, минулого року в листопаді російськими ФСБ було затримано та арештовано українського журналіста Романа Сущенка. Його звинувачують у шпигунстві проти Росії. Йому загрожує 20 років позбавлення волі. Роман Реведжук, Заман, АТР. Затриманому в Білорусі журналістові Павлові Шаройку висунули офіційні звинувачення. Йому закидають шпигунство. Про це повідомив агентству «Белапан» офіційний представник білоруського КДБ Дмитро Побяржин. На допиті Павло Шаройко нібито визнав, що є співробітником кадрового апарату військової розвідки України, і його завданням буцімто був збір інформації про Раду міністрів та МЗС Білорусі, а також військові об'єкти Росії в Україні. Як стверджують білоруські ЗМІ, разом із радником посольства України в Білорусі Ігорем Скворцовим Павло Шаройко мали не лише вивчати ці об'єкти, але й заводити і розвивати тут знайомство. Також український журналіст мав зібрати інформацію про особливості митного режиму щодо ввезення в Білорусь технічних засобів електрозв'язку та електронно-обчислювальної техніки. Павла Шаройка арештували у Мінську 25 жовтня. Перша відповідь за 3 місяці. Російська омбудсмен Тетяна Москалькова відповіла своїй українській колезі тільки на 5-й лист про стан затриманого в Росії Павла Гриба. Москалькова пише, що стан його здоров'я задовільний, запевняє, що Гриб пройшов медичний огляд і спостерігається у диспансері. Копію листа російського омбудсмена поширила уповноважена Верховної Ради України з прав людини Валерія Лутковська. Нині загальний стан здоров'я Павла Гриба оцінюється як задовільний. Знаходиться він під наглядом лікарів і отримує лікування в амбулаторних умовах. Ми зв'язалися з батьком Павла Ігорем Грибом. Прямого зв'язку з сином він не має, спілкується лише через адвоката. Ігор Гриб запевняє, російський омбудсмен бреше, і стан здоров'я його сина дедалі гіршає. Він нагадав, що Павло – інвалід з дитинства. Якщо син не прийматиме підтримуючі ліки, можуть бути фатальні наслідки. Були не виявлені хвороби, які реально у нього є. Російська сторона заявляє, що там ліки дають Павлу і не дається йому адекватну медичну допомогу. Це брехня, на жаль. Те, що був суд вже майже 3 тижні тому, суд, який апеляційний суд був, Павло вже не знімав з капюшон з голови. Ці виразки, які вони дуже сильно по тілу, і по шиї, і по обличчю. 19-річний Павло Гриб зник у серпні у Мінську. Згодом з'ясувалося, що його затримали КДБ та передали Росії. Рішенням Краснодарського суду Гриба арештували до 4 січня наступного року. Йому закидають тероризм. Євродепутати знехтували демократичними цінностями, коли проголосували за повернення Росії у ПАРЄ. Про це повідомив заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Минулої п'ятниці він взяв участь у засіданні постійного комітету ПАРЄ у Копенгагені. Чийгоз розповів, що там піднімалася тема відновлення або невідновлення повноважень делегації Росії у ПАРЄ. Нині прибічникам Росії не вистачило голосів, аби відновити російських євродепутатів у парламентській асамблеї. Заступник голови Меджліса вважає, що країна-агресор змогла таки підкупити деяких євродепутатів. 5 футбольних команд, 1 кубок і дружба народів. У Києві відбувся турнір з футболу імені Ісмаїла Гаспринського, видатного кримсько-татарського письменника, філософа і просвітителя. Детальніше в матеріалі моїх колег. Від ранку 7-річна ще спостерігає за футбольною грою. Маленька кримчанка не приховує щирих емоцій. З усією родиною прийшла вболівати за кримсько-татарський клуб «Адалет». У перекладі його назва означає «справедливість». Щоб вони розім'яли свої ноги,
чтобы они быстро бегали, или если там что-то упало. Мы очень часто ходим на футбол. Серед команд є гості з Туреччини, Азербайджану та Арабських Еміратів. Організатори кажуть, це перший, але точно не останній турнір. Його девіз – це дружба народів. Зарождалось, если честно, очень давно провести такой, провести Кубок дружбы, да, между тюркскими народами и в целом вообще между национальностями. Призы – это кубок Исмаила Гаспринского с гравировкой, и мячи, и также дополнительные там атрибуты. До останньої секунди у фіналі змагалися фаворити турніру – кримсько-татарська команда «Адалет» та столичний «Доломіт». Переможцем турніру з рахунком 4-2 стали кияни. Їхній воротар Дмитро визнає – суперник у фіналі був гідний і сильний. Узнали о турнире буквально недавно, за пару дней. И пригласили представлять Украину. Ребята, несмотря на счета, все равно старались, выкладывались. Приятно с такими людьми играть, которые относятся серьезно к своему делу. Капітан кримсько-татарської команди мріє – наступний турнір проведуть у його рідній сонячній Євпаторії. Я хочу, чтобы все мы вернулись в Крым и поддерживали спорт в первую очередь. Потому что там есть много молодежи, надо развивать. Переможці отримали кубок та почесні медалі з рук Ільмі Умерова. Заступник голови Меджлісу себе затятим футбольним уболівальником не вважає, але гру кримсько-татарської команди пропустити аж ніяк не міг. Для нього, каже, гра в футбол не просто спорт, а можливість усім зібратися разом. На этот турнир пришел с удовольствием. В первую очередь спорт всегда сближает. В такое трудное время, как сейчас в Украине, в этом есть просто очень большая необходимость. Турнір назвали іменем Ісмаїла Гаспринського, видатного кримсько-татарського філософа і просвітителя, засновника першої кримсько-татарської газети. І саме він заклав підвалини демократичних традицій майбутнього кримсько-татарського національного руху. Дарина Іванютенко, Ільдар Ісматов, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Дивіться «Заман» підсумки кримсько-татарської Шавкетом Науталаєвим менш ніж за годину. Будьте з нами.